Всім привіт! Знижки АТБ, газета АТБ з 23 серпня по 29 серпня. Знижки до мінус 40 до Дня Незалежності України. Дивимось разом, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім дякую за перегляд! Сир Маздам, Гауда, Едам 47,90 за 150 грамів. Елітні Добров 202 гривні 90 копійок за кілограм. Сувенір Український прапор 29,90 за штуку. Сьомга 84,90 80 грамів і 180 гривень. Грамів форель 149,90. Ікра форелі 164,90. Сувенір під вістрий зуб 32 гривні 90 копійок. Ковбаса салямі мускатна 229,90. Губернаторська 300 гривень 90 копійок. Фаршевий часниковий виріб 43,90. Салямі італійська 308. Сервелат 31 гривня 40 копійок нарізка. Грудинка нарізка 36,60, Добров 120 грамів. Шинка куряча варена, своя лінія 70,90, 0,5. Делікатесна шийка 228,90, масло ферма 73%, 47,90. Паштет помадол 28,90, гриби печериці мариновані мальполь 79,90, кракус огірки з кропом 97,90. Намазка ось така, сир м'який 45,90 делюкс, президент сир 58,90, вершки яготинські 42 гривні 90 копійок. Сир Гауда вершковий сметанковий горіховий Комо 40,90 47,90. Сир плавлений ферма 35,90 Сулугуні 40,90 золотий резерв. Креветки м'ясо 154,50 400 грамів. Крабові палички своя лінія 71 гривня 90 копійок. Хачапурі 62 гривні 50 копійок. Сардина консерви Босман 43,80 і 40,20 в томатному соці. Паста креветочна делікатесна 35,50 і з авокадо 33,90. 40 гривень соус соєвий, 19,30 сендвіч соус. Оливки чорні 30,50, зелені 34,50. Чіпси в асортименті, своя лінія 26,90. І велика упаковка 43,90, сметана, зелень і крильця барбекю. Горішки, арахі, своя лінія в асортименті 23,90, фісташки 45,90, насіння соняшника 32 гривні 90 копійок. Так, чіпси кукурудзяні зі смаком паприки 34,90, чіпси Pringles барбекю 87. Сухарики 11,90, живчик 31 гривня, нектар світанок 30,90. Шоколадки Рошен 26,70, 21 гривня 80 копійок. Чай Мономах 24,90. Шоколадки Міленіум з мусовою начинкою малиновою та вишневою 19,60. Тукрак крекер Рошен 31 гривня 90 копійок. Шоколадка Молочна Корона 22 гривні 90. Міленіум шоколад молочний асорті цукерки 107,90. Рів'єра цукерки 98,90. Горілка 90,90, 169,90. Віскі 250. Капітан Морган 349, вино Алазанська долина, Сепераві 106,90. Так, вино ігристе біле просеко 209, Бронкс напій 30,90. Біле пиво Фрутер
22 гривні 90 копійок, хайк 21 гривня 90 копійок, пиво Лованбрю 24,90, так, Колгейт паста зубна 36,90, Пронамель 67,90 дитяча. Нівея шариковий дезодорант 54,90 в асортименті. Гель для гоління 136,90 Нівея Мен. Так, це засіб миючий універсальний 77,90, ванні 69,90, Грінваль 163,90 порошок. Антибактеріальні серветки 20,90, фольга 23,50, розумний вибір. Еліт Софт рушник паперовий 50,50. Ось такі патріотичні шкарпетки 19,90 з патріотичними малюнками. Жіночі, чоловічі, вкорочені. Чашка скляна 62 гривні 90 копійок. Декор патріотичний. Ось такі картини по номерам для творчості 229 гривень. Патріотичний зайчик 279 гривень. Іграшка. Кролик. Так, стакани паперові 11,90, тарілки одноразові 19,90 і вугілля деревне 107,50. Всім дякую.